Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні завітаємо до цілодобового закладу громадського харчування і побачимо, як працює головний повар. А екскурсію цим закладом нам проведе його головний повар Альона Ліштван. Розповідайте, що робите, Альона. Ми зранку приходимо, засипаємо зерно наших твердих сортів, щоб намолоти муки на фреш-пасту, на піцу. Ну, і вдруг, якщо гості нас замовляють з собою додому, то ми їм беремо, Пакуєте муку з собою? З собою, так. Да. Дуже багато беруть зараз муки. А як от відрізняється процес? Тому що, напевно, там є різні сорти. Є різні. Сорт пшениці один. А йдуть жорна і сита, і виходить три види муки. А які? Іде вищий сорт, перший сорт, крупка, і в кінці вже тут йдуть висівки. Висівок дуже мало в нас виходить. А піцу з якого сорту робите? З першого? З першого сорту, з вищого сорту робимо. А фреш-пасту робимо вже з першого сорту, додаючи чуть крупки, щоб вона була більш твердіша. Я думав, вони будуть крутити ручку і робити вручну, а в них все машинка робить. Вмієте підкидати ось так от піцу? А то я одного разу так підкинув, то її вже потім не можна було їсти. Ні. Покажете? Покажу трошки. А розкажете секрет, як можна зробити таке смачне тісто в домашніх умовах, щоб воно не було грубе, знаєте, як таке домашня піца, а от як все ж таки з піцерії? А цього я не можу вже сказати. Супер-пупер-секрет? Так. Да. Фірмова піца складається з 4 піц. Вона йде на білому соусі. І кожні 2 кусочки йде окремих. Скільки часу займає приготування однієї піци, коли людей дуже багато в закладі? Дуже багато – це в залежності від замовлення. Скільки людина бажає піц, там, наприклад. А по часу одна піца на приготування? Одна піца на приготування до 7 хвилин. Тобто досить таки швидко? Так, звичайно. Сидиш ти такий за столиком, чекаєш піцу, а твій офіціант десь відійшов незрозуміло куди, напевно, курити. Сидиш, чекаєш, думаєш, повар теж пішов курити, а насправді він за 7 хвилин робить піцу. А начинки за нормою скільки має бути? Ні, достатньо має бути начинки. 4 види, бачу, з ковбасою, з шинкою, це сирна. На цій стороні піца 4 м'яса. Туди входить 4 види м'яса та помідори. Це піца Quattro Formaggi, 4 види сира. Це в нас така є піца гавайська, копчена курочка та ананас. Ще яка має бути? Ще має бути вегетаріанська. Зараз замішую тісто з нашого борошна. Воно має чуть-чуть відлежатися. І тоді будемо готувати пасту. Я вже питав Валентина, скільки в нього відводиться часу на приготування піци, а от для того, щоб пасту приготувати, починаючи навіть від борошна, скільки потрібно часу? Ми ж не готуємо під кожне замовлення тісто. Ми зранку приходимо, робимо тісто там на порції 15 до 20, і тоді вже в процесі, просто формуємо так само на порції, на кульки спеціальні. У нас йде по 100 грам тіста на пасту. І по 100 грам розфасовуємо. І від замовлення залежить, якщо люди заказали тальятели, ми робимо тальятели. Якщо замовили спагетті, ми робимо спагетті. У нас ще є мальтальяті. Мальтальяті – це паста без форми. Тобто, вона не має там такої форми. Ми просто розтягуємо тісто і нарізаємо різну форму. Ну, дуже смачна паста. Дуже сильна.
Ми так само проводимо тренінги для офіціантів, робимо проробки, ну тільки ми робимо проробки для своїх кухарів, там навчаємо, учимо, як там має бути, як правильно має готуватися, то тобто саму технологію, все це розказуємо. Кожен понеділок у нас є свої новинки, і ми їх презентуємо на тренінг-центрі. Тобто, але будь-хто прийти не може? Ні, поки що ні. У нас є ідея проводити якісь майстер-класи, але це ще ми до кінця не додумали, якщо чесно, як це має бути правильно і точно, і як заохотити людей, які щоб до нас приходили на тренінги, на майстер-класи, на це все. Як ви вимагаєте замовлення з кухні? Підходжу, запитую, через скільки буде готовий салат, далі йду роблю свої справи. А насправді? Це так і є насправді. Ні. Можу трошки підвищити тон. Де салат? О, дякую. Це правда. Ти, що потрапляє до клієнта, завжди з-під ножа, так? Звісно. Недавно був інцидент. Я хочу запитати. Я так собі потім перед тим в інтернеті прочитав, де білкова їжа плавала в одному стакані, це правда? Була така неприємна ситуація, звісно, за яку мені дуже соромно. І соромно за наших співпрацівників всіх, за всіх. Навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. Як так сталося? Як так стало? Я, чесно, не можу зрозуміти, тому що кухня варить узвар. Це кухня не додивилася і не додивились офіціанти. Тобто ми тут відварюємо, наливаємо в графіни наверх, десь не побачили. І вже на барі, тоді на комплексні обіди, бармен наливає. Це бармен не побачив, офіціант не побачив і так потрапив до гостя. Білок. Ви як головна на кухні зрозуміли, що тут все контролюєте. Бачу картинки і тут, напевно, ще рецепти на салати. А якщо от відрізняється? Від того, від картинки. От ви тоді що робите? Ми переробляємося. Якщо гость каже, що він не відповідає, то переробляємо. Це буває в тому випадку, якщо ми беремо на роботу там нову людину, і хтось там, наприклад, Іринка, яка працює, говорить, зробиш салат, і не проконтролює цього, чи я, наприклад, не побачу цього, то от такі ситуації бувають, що виходить на зал не те, що на фотографії. Розкажіть взагалі про процес виробництва власного морозива. Якщо ви розповідали про морозиво з халви, а інше так само робиться? Ванільне робиться так само на основі жовтків, ванільного цукру, вершків. І воно так само охолоджується. Тобто сюди десь закидаються всі інгредієнти і потім вже морозиво виходить? Ми там постійно змішуємо. Так, ми сюди закладаємо, закриваємо і нажимаємо на старт і таймер. Шоколадне морозиво, тому що воно готується на основі шоколаду, його менше треба охолоджувати, його треба охолоджувати хвилин 20-25. Ваніль вже йде до години часу. Халва хвилин 40 готується, охолоджується. Зараз ми вже розробили сорбет обліпиховий. Він теж готується, дуже смачний. Але його ще в меню немає? Немає ще. Це канон. Ми як новинку робимо на літнє меню, тобто там буде багато видів сорбету, багато видів морозива, ще ягідного. Тобто по сезону ми плануємо розробляти нове морозиво, щоб воно було натуральне і щоб наші гості і діти, які з ними приходять, могли скуштувати натуральне, а не порошкове морозиво. Розповідайте, що будете зараз робити? Зараз ми будемо розтягувати тісто, тобто те, що ми замішували, розтягнемо на нашій машинці і приготуємо пасту мальтальяті, тому що наші гості дуже запитують, що це таке, бо така назва, в магазині вона не продається. І дуже часто запитують наших офіціантів, що це і як воно має виглядати. То ми хочемо приготувати, щоб побачили, як і що, як вона готується, як вона виглядає. І що це таке мальтальяті? Мальтальяті – це паста без форми. Показуй, як ви творите пасту без форми. Ми беремо спочатку, розкатуємо тісто на машинці спеціальній, призначеної для
того, щоб розкатати це тісто. От зараз ми візьмемо такі от штуки. Це вже вручну. Так. Це нам Альона показувала як муку, я думав, вона теж там буде крутити, а насправді там машин. Ну так, ми його так не можемо до такої форми, хіба що качалку, але в нас є така от чудова машина, яка робить два види пасти, тобто це спагетті, тагліателе, от такі більш широкі макарони і більш вузенькі. А спочатку ми його візьмемо, щоб воно було тоньше, двома такими от, так, так, воно його зробить доступної форми нам, і тоді вже ми можемо його різати і робити правильну нам форму, яку треба. Так от, виставляємо собі потрібну товщину тіста тут і робимо саме тісто тоншим. Отже, ви ріжете собі як хочете, чи маєте якийсь свій алгоритм дій? Маємо, щоб швидше пришвидшити, ну, якби роботу, ми обираємо ці неправильної форми такі от кусочки, обрізаємо, щоб робимо воно було симетричним. Коли мені вперше про це розповіла Альона, я думав, що ви просто його ріжете як-небудь, так як настрій дозволяє. Якби ми різали як-небудь, ну, наші гості вони, ну, не зрозуміли би. Тобто подумали, що ми якісь відходи готуємо, а не це. То ми стараємося робити, ну, щоб воно було більш-менш похоже на пасту і більш-менш одинаково. І пішли наші макарончики. Полізли. Нам потрібно зробити сам соус, який буде заправлятись пасту, тому можемо перейти вже до готування самого соусу. Повар пробує все, що він готує? Повар змушений пробувати, а як видавати страву, якщо ти не знаєш саму рецептуру, ну, якби ти не знаєш, що, яка вона. Можна пересолити, не досолити, і гості будуть незадоволені, так. Прекрасна робота. Це вам не вдома готувати. А тут знаєте, скільки можна за день напробувати? Ну, ми не пробуємо черпаками, там, я не знаю, великими ложками. Але тим не менше замовлень, якщо багато. От так, от, по чуть-чуть, от, на смак дивимося приблизно, яка вона має бути. Ну, вже знаємо саму пасту, яка вона в ідеалі. Ну, якби, в принципі, для кожного паста там комусь недосолена, комусь пересолена, але ну, в середньому стараємося зробити так, щоб смачна для всіх. Вас смачна для всіх. Перш ми можемо закидати наші мальтальяті, макарони. Вже соус наш майже готовий. Якраз зваряться наші мальтальяті, і ми можемо вже закидати їх до сковорідки, разом перемішувати з соусом і можемо вже видавати. Скільки вони повинні тут варитись? Секунд 30. Так мало? Ну, тут температура, ну, варіння, бачите, воно кипить все, і макарони в нас самі тоненькі, їм багато не треба. І вони мають бути альденте, тобто мають бути твердіші, ну, такі, щоб переварені були. Деталі грає свою роль. Ось так от наша паста готова. А готова? Вже не смакуєте? Я бачив, ви тільки соус. А цю? Ну, я на роботі, я не можу зараз. Я б її з'їв, звичайно. Дуже смачно. Дякую, Олександр. А як взагалі? От важко працювати так цілодобово? Тяжко працювати, слідкувати за всім, ну, працювати не тяжко, якщо чесно, а от слідкувати за всім, тобто у нас виходить перерва максимум година часу між гостями, тобто одна зміна нічна уходить, денна приходить, і дуже тяжко, ну, переход оцей з ночі на день, і самі заготовки страв, самі подати, ну, і за чистотою дуже тяжко слідкувати, іменно, ну, тому що заклад практично не закривається, і це. Чи
хочу запитати, в багатьох закладах люди, які постійно туди ходять, можуть говорити, що от, а, от тут, напевно, зміна, яка не смачно готує, а оця зміна смачно. Ну, тобто, якусь страву, яку людина замовляє часто, у вас таке можливо? У нас є, ну, в нас такого, ну, я, наприклад, не чула, але є, от, є піцмайстер, який, деякі, є два піцмайстера, є пастамен, що гості приходять і хочуть пасту від Назара, наприклад, бо Назар смачно готує пасту, там пасту з білими грибами він готує дуже смачно, і є гості, які приходять, навіть коли його немає, вони хочуть пасту від Назара. Так само і по піці теж є гості, які хочуть, там, щоб піцу робив там, Андрій там, чи Вова. Ну, це його знайомі? Ні, ні. Точно? Зовсім інші приходять, но. Є гості, які приходять, навіть дякують особисто піцмайстрам, є, ну, пастаменам, ну, навіть деколи залишають чайові для них. Ну, це дуже приємно, що є от такі хлопці, ну, що і, ну, догоджають гостям, можна сказати, що приходять іменно на піцмайстра, ну, до кухаря, ну, щоб він їм зготував цю страву. Саме до улюбленого. Саме. Добре, дякую тоді вам, Альона, дякую за те, що все показали. Не так, вибачайте. І все топ. Сьогодні ми з вами побачили, як готують професіонали піцу, пасту і навіть морозиво власного виробництва. Але для того, щоб стати своїм, потрібно мати хоча б вуса. Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Пост. Будьте щасливі і завжди ситі.